Причин виникнення трудових спорів дуже багато. Ну, насамперед, я хочу зазначити, що той орган державної влади, який я представляю, Національна служба посередництва і примирення, займається не індивідуальними, а лише колективними трудовими спорами. Причинами виникнення цієї категорії спорів можуть бути і невиплата заробітної плати, і порушення умов праці, тобто будь-які порушення трудового законодавства з боку адміністрації, керівництва, підприємства, установ, організації може призвести до виникнення колективного трудового спору. Ну, у нас закон дуже цікаво побудований. В принципі, інколи роботодавець теж може потребувати захисту, і для нього це теж механізм вступу до колективного трудового спору, це певною частиною захист його прав. Але все ж таки більш потребують захисту прав безпосередньо наймані працівники. Але коли роботодавець виступає так само, як і найманий працівник, ну, припустимо, питання підвищення заробітної плати, питання охорони праці, то так само є роботодавець, а є власник підприємства. То тут, в принципі, роботодавець, якщо ми кажемо безпосередньо про керівника, про директора, про вищу посадову особу якогось органу, то він так само може потребувати захисту, оскільки він також є найманим працівником. Хоча спір ми зареєструємо з ним.